Засідання 31-ї сесії міської ради почалося з того, що один з депутатів вніс пропозицію змінити порядок денний, а саме виключити питання затвердження положення про відділ капітального будівництва. Адже Віктор Вінниченко вважає, такий відділ не потрібен. Його функції вже виконують регіональне та слов'янське управління капітального будівництва. Все, що стосується капітального будівництва, тендерів, функції заказника по розділом капітального будівництва, капітального будівництва і капітального ремонту об'єктів здравоохоронення, образування, все це є в цих підприємствах. Натомість міський голова зазначає, такий відділ необхідний, адже даватиме оцінку проєктно-кошторисній документації. На всіх колегіях обласних, руководителям, скажімо так, обласного УКСа ділилось такий упор на те, що дійсно ті міста Донецької області, які таке управління мають, имеют лучше, больше, скажем так, качественных проектов, потому что есть специалисты, которые их оценивают. И это затем облегчает работу и ускоряет работу как областных департаментов по освоению денег, так и местных. Депутати підтримали положення про відділ капітального будівництва. Також проголосували за передачу майна комунальної власності пам'ятника архітектури, будівлю Дзевульський і Лянге в тимчасове безоплатне користування громадській організації «Розвиток ініціатив». Громадські активісти планують проводити заходи, пов'язані з керамічною галуззю, а для відновлення будівлі – знайти інвестора. Строк безоплатної оренди – 49 років, але якщо за 5 років нічого не буде зроблено, то міськрада має право скасувати безоплатне користування. Наша цель – це сохранити пам'ятник архітектури місцевого значення, ну, а потім, звісно, його цільове направлення – сохранити. А цільове направлення – це у нас керамічне. Щоб в зданні, прежде всього, знаходилися історичні корні, це музей кераміки, це помещения, которые будут доступны абсолютно всем жителям города и для экскурсий. Також депутати розглянули питання збільшення штату співробітників управління соцзахисту на 2 працівники. Це інспектори з праці, які будуть займатися контролем дотримання трудового законодавства на підприємствах. Втім, дехто з депутатів проти, аби цей відділ формувався у міськраді. Нас не зрозуміло, хто і як буде виконувати ці перевірки. Ми всі знаємо, що за цими перевірками сягає дуже великий штраф. Хто саме буде направляти, піти там до Іванова або до Петрова, ми сьогодні не зрозуміли. Я категорично заперечую щодо формування цього відділу в рамках міської ради. Ми ситуація зараз буде проводити область, ці мероприятия. Ми так само будемо говорити, чому, по якому принципу вони куди йдуть. Не лучше ли нам здесь формировать и на сессии в том числе, или как-то коллегиально принимать решение, куда они пойдут, и принимать в этом участие, чем сейчас клеймить и говорить, что это неправильно, и давайте лучше доверим это дяде вместо нас делать. А потом будем кричать, почему туда идут, почему к одним и тем же ходят, и не влиять на этот процесс. Поки до кінця не зрозуміло, як працюватиме цей відділ. У міськраді чекають на роз'яснення від Кабміну.